У Верховній Раді планують змінити законодавство про мобілізацію та військову службу. Нардеп Безугла Мар'яна, ви, напевне, її знаєте, зробила величезний допис про те, що планується. Деякі зміни, викликають подив. Зокрема, про на облік стануть чоловіки, що мають судимість. Ми так довго сміялись про те, що проти України воюють зеки, що тепер вирішили, що це. Не знаю, в яких частинах вони будуть воювати, але я думаю, що основу підведуть, що не всі судимі однакові. І дехто може кров'ю, десь це було. Коротше, я подаю цей допис Мар'яни в себе в телеграм-каналі, тільки скорочено. І посилання залишаю, якщо захочете почитати. Телеграм-шапці профілю.